Вітаю, сьогодні понеділок, 13 липня. Я Діана Крахматова. Далі про головні події. Шоста смерть від коронавірусу на Сумщині. Учора в Тростянці померла 60-річна жінка. Про це розповів заступник директора обласного лабцентру Михайло Мацюк. Вона обстежувалася по контакту, по сімейному осередку. От, була спочатку на самоізоляції, а потім 4 числа її госпіталізували. Так, от, і симптоматика наростала, і 11 числа вже підключили її до ІШВЛ, і далі ми зареєстрували смертельний випадок. Це друга смерть з підтвердженим діагнозом COVID-19 у Тростянці. За словами Михайла Мацюка, також за минулу добу інфікувалася одна людина в Сумах. З початку епідемії в області заразилася 341 людина, з них 295 одужали, шестеро померли. У Сумах реконструювали половину неврологічного відділення 4-ї лікарні. Як виглядає приміщення зараз та що будуть робити – далі у сюжеті. Так сьогодні виглядає 4-та міська лікарня зовні. Ремонт тут почали у листопаді минулого року. Реконструювати мають 2 поверхи, підвал. У приміщенні має бути і ліфт. Це перший поверх лікарні. Ремонтує відділення приватна фірма TeamWell. Договір на це підписала на понад 26 мільйонів гривень. На сьогодні виконано 50% робіт по внутрішніх роботах. Далі продовжуємо роботи по першому поверху. Наступного тижня починаємо штукатурні роботи після заведення нових комунікацій. Терміни витримуємо. А це вже другий поверх. Так виглядає оновлена палата і туалет. Було виділено 11 мільйонів гривень. Закриті форми по актах, виконаних робіт на 6,8 мільйона гривень. Роботи виконані на 50%. Об'єкт був розділений на 3 частини – 2 крила і центральна частина. Ми закінчили перше крило повністю. Ми стоїмо на другому поверсі центральної частини. Перший поверх цього корпусу – вже закінчені роботи з демонтажу. Плавно перейдемо до наступного крила. Відділення розраховане на 60 ліжок. Ми працювали таким чином, що планували перший поверх під хосписне відділення. Частково там зараз є пацієнти, частково ми пацієнти розміщені також на другому поверсі. Ця будівля, цієї будівлі налічує майже 60 років, і таких якісних сучасних ремонтів вона не бачила в своєму житті не разу. Розроблена в проєкті на першому поверсі під хосписне відділення спеціальні туалетні кімнати, помивочні кімнати для важкохворих з більш ширшими дверними прийомами для більшої зручності. Де лікуються зараз неврологічні хворі, говорить начальниця міськвідділу охорони здоров'я. Хворі неврологічного профілю з судинною патологією всі госпіталізуються до центральної міської клінічної лікарні, а також госпіталізуються до неврологічного відділення 5-ї міської лікарні. Після завершення повного робіт і введення приміщень в експлуатацію буде відновлена госпіталізація хворих в даний заклад. За договором на виконання робіт у 2020-му мають 350 днів. За словами підрядника, мають виконати ремонт до вересня. Тетяна Юхта, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Чемпіонат міста Суми з пляжного волейболу завершився на майданчику на студентському пляжі. Стартували змагання у четвер. Зібрали 6 жіночих пар та 5 чоловічих. Золото турніру серед жінок здобули Катерина Сидоренко та Марина Гладун. Віце-чемпіонками стали Катерина Удовенко та Єлизавета Тарасенко. Бронзові медалі здобули Дар'я Донська та Дар'я Зима. Серед 5 чоловічих пар перше місце виборов дует Ігор Скринник, Родіон Моргуненко. Друге місце посіли Іван Шкурат, Євген Євдокимов. Третє місце вибороли Олег Кулик, Ігор Романенко. Кубок області з легкої атлетики. У Сумах відбулись змагання серед юнаків та дорослих. Де змагали спортсмени, знає Олександр Качанов. Зайна, стопи не розводи! Давай, стопи, стопи! Перший легкоатлетичний старт сезону на стадіоні Сумського державного педагогічного університету відбувся Кубок області з легкої атлетики. Приїхали біля 200 учасників, наскільки я знаю.
з різних міст та районів Сумської області. Хотіли навіть приїхати на змагання полтавчані та з Черкас спортсмени, але щось не склалося у них. По яким віковим групам проходить? Це дві вікові групи. Юнаки 2003 рік та молодше, та чоловіки – це 2002 рік та старше. Валентина Авраменко з Білопілля на кубку здобула два перші місця у штовханні ядра та метанні диску серед дівчат. В ядрі далося дуже складно. В диску мені легше, тому що це мій основний вид і, в принципі, виходить краще. Але також дуже важко бити свої ж рекорди, це, напевно, найважче – перемагати саму себе. Що далі? Далі чемпіонат України. Я дуже хочу також метнути свій особистий результат. І на меті маю до кінця року все-таки побити рекорд області. Денис Бойко з Кириківки виборов Кубок області у метанні списа серед юнаків. Я розраховував на перемогу, тому що я під час карантину дуже сильно тренувався. Карантин мене не вибив із колії, але хотілося б показати кращий результат на чемпіонаті України. Всього спортсмени протягом змагального дня розіграли по 20 комплектів нагород у юнаків та у дорослих. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. І більше новин вже за дві години у підсумках дня. Побачимось.